Прем'єр-міністр Володимир Гройсман на позачерговому засіданні РНБО закликав розблокувати поставки вугілля з окупованої території Донбасу, адже поклади антрацитної групи є лише в зоні бойових дій. Разом з тим, Кабінет міністрів запровадив надзвичайні заходи в енергетиці. Ми країна демократична, ми поважаємо права всіх на мирний протест, але я категорично не сприймаю, що використовуються абсолютно незаконні дії для того, щоб виявити такий протест. Ми маємо сьогодні достатньо серйозну напружену ситуацію, від якої починають страждати люди. З одного боку, це питання теплозабезпечення в містах, які використовують енергетичне вугілля для спалення і вироблення тепла. З іншого боку, це третина всієї генерації електричної енергії, яка виробляється на такому вугіллі. Тому вчора уряд прийняв необхідні рішення щодо впровадження надзвичайних заходів по управлінню енергетичною системою для того, щоб не допустити будь-яких серйозних негативних наслідків. Для кінцевих споживачів електроенергії надзвичайний стан означає можливі у разі необхідності тимчасові відключення електроенергії, які центральний диспетчер енергосистеми має право застосувати при дефіциті потужності в системі. Віялові відключення подачі електроенергії можуть торкнутися насамперед жителів Київської, Харківської, Чернігівської, Запорізької, Сумської, Дніпропетровської та Черкаської областей. Тернопільщину енергетична криза наразі оминає, адже наша область споживає лише 1% електроенергії у структурі енергоспоживання країни. Що стосується області нашої Тернопільської, хочу відмітити, що таких великих проблем в Тернопільській області не буде. Через те, що враховуючи навіть частку споживання електричної енергії в області в балансі енергетичному України, електроенергія складає 1,1%. Проте в області розроблені графіки обмеження електричної потужності, графіки обмеження електричних навантажень і графіки погодинного відключення в випадку надзвичайних ситуацій. Хочу насамперед заспокоїти десь якісь мірі населення через те, що є 10 кроків, по яких будуть проводитися, якщо будуть проводитися віялові відключення, то хочу наголосити на тому, що самий передостанній крок, які будуть відключати, це будуть відключатися підприємства, які мають круглодобовий цикл роботи. Це цукор, вода, хліб, спирт. І 10-й – це населення і бюджетна сфера. Тобто зараз ніяких переживань, тим більше, що було вчора заявлено, що до кінця березня віялових відключень не буде. Нагадуємо, що надзвичайні заходи в електроенергетиці набирають чинності сьогодні, 17 лютого, і триватимуть місяць. За даними «Укренерго», наразі запасів антрациду вистачить для стабільної роботи енергосистеми на 40 діб.